Таких у нас 100 центрів, так, кожен з яких обслуговує приблизно 5-7 районів або місто. Якщо це великі міста, як Київ, Харків, Одеса, по 3-4 таких центрів. Всього 100. Це наша так звана рецепція або фронт-офіс, де будь-яка людина, яка приходить, її попередньо консультують і пояснюють, які послуги вона тут може отримати. Давай такий етап. Ну, от прийшла так. Людина з паспортом так. І з чим? З довідками про доходи? Якщо це за рівнем доходом, то це довідки про доходи. Якщо це за статусом, скажімо, учасник бойових АТО, дій, просто посвідчення. Інвалід – просто посвідчення. Пенсіонер – просто посвідчення. Якщо за рівнем доходів, то хто у нас попадає з малозабезпечених? Це, значить, особи, середній дохід, сімейний яких менше прожиткового мінімуму. Загалом у нас біля 8 мільйонів потенціальних клієнтів в Україні. От якщо говорити про цей конкретний центр, то 120 тисяч таких клієнтів. І людина каже, у мене є там цивільний чи адміністративний спір. Так. Після цього дівчата що, приймають рішення про те, щоб закріпити адвоката? Так, закріплюється адвокат. Ви працювали з майданівцями? Так, саме так. Ми працювали із майданівцями, і також всім верстам населення, хто потребує правової допомоги, всім. Хто має на це право, може звертатися. Тобто у нас до 1 липня надавалась правова допомога в кримінальних справах і в статусі кого? Підсудного? Затриманий? По-перше, затриманого, так. По-друге, підозрюваного. По-третє, обвинувачений. А зараз ми переходимо на свідка і на потерпілого. В тому числі, якщо вони належать до соціально незахищених категорій. А також до засуджених осіб, які відбувають вже покарання. Бо їм також потрібна допомога. Особи, які не можуть залучити адвоката, не мають на це коштів, можуть на будь-якій стадії кримінального процесу звернутися, і їм буде призначений адвокат за рахунок держави. Ми сьогоднішнього дня запускаємо 100 центрів безоплатної правової допомоги для малозабезпечених громадян України, для сиріт, для учасників антитерористичної операції, для ветеранів. Близько 300 мільйонів гривень виділив уряд України на те, щоб ці центри правової допомоги працювали. Люди повинні мати право на захист. І це право повинна гарантувати держава. Держава фактично фінансує послуги адвокатів, які будуть судитися в тому числі і з владою. З центральною владою, з місцевою владою, з органами державного управління. Тобто людина повинна знати, що не просто написано на папері, що їй гарантується, а що ця гарантія забезпечена через безоплатну правову допомогу і через те, що фахові адвокати, фахові юристи, фахівці в галузі права допоможуть малозабезпеченій людині, яка раніше не мала фактичного доступу до правосуддя, захистити свої права чи то в суді, чи то в будь-яких інших державних органах. Я окремо хотів би подякувати в тому числі і уряду Канади за те, що уряд Канади також долучився до цієї програми і на 4 роки 9 мільйонів канадських доларів видано як додаткова допомога для того, щоб програма безоплатної правової допомоги працювала в країні.